Hello guys, this is Alex Kachkowski with you again, and today we have our delivery head-mounted mobile phone holder. Отож, друзі, заказав я на Амазоні цікаву таку посилочку. І мені Амазон доставив прямо під будинок, під двері цю посилочку. Все чудово, класно, все з адресом, люкс. Подивимося, що ж тут нам прислали. Так, розпаковуємо. Опа, що ж там у нас є? Уху! So we can see nice black bag, which really so protects our item. Така коробочка чорненька. Як зазвичай, Made in China, незважаючи на те, що Амазон і Америка. В Америці взагалі, до речі, друзі, дуже мало американських оригінальних речей. Тут більшість з Китаю замовлено. Ну, є, звичайно, американські, толкове, хороше. Pelican. Heat-mounted mobile phone. Camera heat-mounted strap. Попередження. Зараз подивимося насправді, що ж це у нас таке тут є. Ну, скажу, друзі, чесно, мені вже подобається така доставка і запакування цього товару. О, бачимо кріплення, які тут є. Ось такі вони. І ремінці для того, щоб мобільний телефон можна було закріпити на такі штативи. І якщо ви подорожуєте, їздите на велосипеді, як я, наприклад, дуже часто, або катаєтесь на лижах, це спорядження саме для вас, щоб робити файні відео. Ну ось, власне, друзі, все спорядження на одному малюнку, відрізку. Спеціальна штука, яка закріплює ці кріплення, саме кріплення і пов'язка на голову. Цікаво, скільки воно коштує, друзі? Ви можете написати в коментарях, написати ціну приблизно. Або в гривнях, або в доларах. Скільки коштує, і ми бачимо, що то було насправді. So guys, you can write down in comments what price in your opinion of this item. And it will be interesting to see what's your opinion about it. This is my friend Leia. Say hello. Привіт від Леї. Отож, друзі, буквально хвилина на дві, і наша спорядження вже зібрана. Зібране, готове до нових зйомок. Не забувайте підписуватися на мій канал. Побачите нові цікаві відео з цього прикольного спорядження. І ставте лайк, комент. Ось закріпив я телефон, і як ви бачите, він тримається міцно з усіх сторін. Тому можете не переживати, що він вилетить. Отож, друзі, цей виріб вже в мене на голові з телефоном разом. Бачите, тримається міцненько. І ось так він виглядає. Начепив я вже шапочку, готуючись до поїздки на лижах. Очікуйте нового відео. І досить комфортно можна регулювати його вверх, вниз. Наприклад, кришта салатики, робити щось таке смачненьке. Вниз опустили, зйомка відео нижня. Потім хочете щось змінити. Опа, піднімаєте його. І можете регулювати досить зручно, приємно, цікаво. Кому заходить така штука, кому цікаво, пишіть директ, скину силочку або відправлю вам. Ось так. Ось такий тримач для зйомки відео. Тому очікуйте нових відео і підписуйтесь на мій канал.